Вчинили демарш. З понеділка на Кіровоградщині продовжуються акції протесту гірників. Сьогодні шахтарі заблокували дві траси державного значення в напрямку Кривого Рогу та Ізвареного. Вимагають погасити борги по зарплаті і гарантувати стале фінансування. Гроші шахтарям керівництво держпідприємства «Східгазк» не виплачує вже півтора місяці. 5 тисячам осіб завинили більше 80 мільйонів гривень. Щоб прогодувати родини, ті змушені брати позики в банках. Розрахуватись з ними шахтарі наполягають до 16 липня. А Міненерго закликали виділити додаткові 600 мільйонів гривень для стабільного фінансування копалень. В інакшому разі, попередили шахтарі, протести не припинять. Все-таки ми чекаємо державної підтримки, бо це є для країни стратегічне підприємство, забезпечує енергетичну незалежність. Тому від держави хочемо, щоб все-таки, напевно, якась була допомога, дотація, щоб звернули увагу.